Платформа Intel LGA 1700 підтримує роботу з двома типами оперативної пам'яті. Наприклад, нові процесори 13-го покоління здатні працювати як з DDR4, так і з DDR5. І тут може виникнути питання, з якою УЗП краще? Чи варто переплачувати за ті дорогі материнські плати? Чи може придбати більш швидкісну DDR4 з її низькими таймінгами? Або надати перевагу збільшеній частоті DDR5? Всі відповіді в величезному та всеосяжному тесті. Результати будуть корисними та неочікуваними. Приємного перегляду. Це GESET.com – місце, де тестують вздовж та впоперек. Ми вже якось присвятили новому типу ОЗП ціле відео. Посилання залишимо в описі та підкасті. Тому зараз лише коротенько згадаємо, чим взагалі актуальна пам'ять типу DDR5 краща за попередницю DDR4. П'ятірка має набагато більшу щільність чіпів пам'яті – до 64 гігабіт, проти лише 16 у четвірки. Ця різниця у 4 рази дає можливість збільшувати об'єм модуля до 256 гігабайт. І це не фантастика, а реальні цифри на найближче майбутнє. До того ж, кожен чіп DDR5 має два незалежних канали по 32 біт. Раніше був 1 на 64. Додаємо до цього вдвічі більшу довжину самого канала, котра зросла з 8 байт до 16. Ну і що ж це дає у підсумку? За один і той самий же час та на однаковій частоті DDR4 виконує одну операцію на 64 байта, а DDR5 – дві. Тобто пропускна здатність зросла в 2 рази. А ще, окрім іншого, п'ятірка бере значно вищі частоти, що також у теорії збільшує швидкодію. Так, перші зразки DDR5 мали високі таймінги та погану латентність, що в якійсь мірі нівелювало вищезазначені переваги. Але тепер ці недоліки майже залишились у минулому. Тому є сенс подумати, яким же типом комплектувати процесори Intel 13-го покоління. Для всеосяжного порівняння ми обрали декілька варіантів. Перший – це DDR4 на частоті 3600 МГц, двома планками по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB. Якщо зараз збирається ПК під 4-ту оперативку і немає сильної економії, то зазвичай багато хто цілиться саме в таку частоту і об'єм, щоб отримати систему вище середнього рівня і гарний запас на майбутнє. По ТТХ маємо таймінги 16-20-20 та напругу в 1,35 вольта. Модулі дворангові несуть на собі по 8 банків з кожної сторони. Це плюс для потужності. І ось тут можуть виникнути сумніви. Може краще взяти менший об'єм, але більш швидкісний? Чи буде від цього хоч якась користь? Це наш другий варіант для порівняння. DDR4 на частоті 4600 МГц. Двома планками вже по 8 ГБ – Kingston Fury Renegade. На такій високій частоті і напруга більша – 1,5 вольта, а також таймінги не найкращі. Хоча в даному випадку CL19 – це норм, бо бувають і модулі на 3200 з CL22. З мінусів – це однорангові модулі, тобто 8 чіпів пам'яті розташовані тільки з однієї сторони планки, а інша – порожня. В іграх таке компонування може на декілька відсотків зменшити швидкодію у порівнянні з дворанговим набором на тій же частоті. Але ж тут вона на 1 ГГц вища. От і подивимось, що то дасть. Далі третій варіант, найкрутіший у цьому тесті – DDR5 на частоті 6400 МГц. Двома планками по 16 ГБ Kingston Fury Renegade. Ці сумарні 32 ГБ мають таймінги CL32 та працюють з напругою 1,4 вольта. Так, латентність не найкраща, але за мінус 1-2 наносекунди інколи просять в 1,5, а то й 2 рази більше грошей. Тому такий набір з DDR5 6400 та CL32 зараз є дуже актуальним. На основі цих однорангових модулів ми також змоделюємо ще 2 проміжних варіанти, так би мовити, більш доступних. Тому четвертий варіант – це ті ж 2 по 16 ГБ, але на робочій швидкості 5600 МГц. Тобто мова йде якраз про заявлену гарантовану частоту для платформи LGA 1700. І нарешті п'ятий варіант, у якого ми понизимо швидкісну продуктивність до позначки у 4800 МГц. Ось він і буде найближчим ідейним опонентом для DDR4 на 4600 МГц. Тут ми найкраще побачимо різницю між поколіннями. Бо обидва однорангові, мають по 8 чіпів на планці та усього 200 МГц різниці. Тільки об'єм різний – у четвірки 16 ГБ, а у п'ятірки – 32. І ще хочемо зробити дві важливі ремарки, які треба знати. Перша – менш швидкісні режими DDR5 ми отримували за допомогою XMP-профілів з низькими таймінгами, а потім вручну змінювали частоту.
Справжні ж дешеві DDR5-4800 матимуть не CL32, а десь CL40, а то й більше, що, звичайно, трішки відобразиться на їх продуктивності. Другий важливий нюанс. Ось про це не всі знають або забувають. У роботі оперативної пам'яті ще задіяний відповідний контролер, котрий знаходиться всередині процесора. А у нього також є своя частота і дільники, які змінюються в залежності від швидкості ОЗП. Ось для прикладу. DDR4-3600. Реальна частота модулів 1800 МГц. Контролер процесора також має 1800 МГц з дільником 1:2. Коли встановлюємо модулі DDR4-4600, то процесор вже перемикається на дільник 1:4. Тобто сповільнює свій контролер з 1800 МГц до 1150. А це, в свою чергу, дещо відображається на швидкості роботи з пам'яттю. З DDR5 вже згаданий контролер теж працює з дільником 1:4. І навіть у потужному режимі 6400 МГц розганяється максимум до 1600 МГц, що на 200 менше у порівнянні з DDR4-3600. Тобто ми до чого? Факторів, які впливають на кінцеву швидкість ОЗП, дійсно багато. Але не лякайтесь, скоро на прикладі реальних тестів ми вам все розкладемо по поличках, і ви дізнаєтесь найкращий варіант за свої гроші. А поки для розуміння контексту давайте подивимось, на якій системі працювали всі модулі ОЗП. На роль процесора обрали доволі потужний Intel Core i5-13600K, який має 6 продуктивних ядер з підтримкою багатопоточності та 8 економічних без неї. Чому саме він, спитаєте? Бо під дешевий CPU із підбором ОЗП особливо не розмірковують, беруть найдоступнішу. З іншого боку, у старших i7 та i9 більше кешу різних рівнів, тому вони менш залежні від швидкості модулів пам'яті, та й беруть до них зазвичай найпродуктивнішу. А от i5 якраз змушує замислитись над вибором так званої «золотої середини». До речі, процесори Intel для цього тесту нам люб'язно надали наші друзі з магазину Telemart.ua. Саме тут усі популярні CPU зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також ви знайдете безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, не говорячи про готові ПК, ноутбуки, периферію і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, не пожалкуєте. Повертаємось до стенду. У пару до DDR5 модулів взяли материнську плату Asus Prime Z790A Wi-Fi. Вона підтримує ексклюзивну функцію AEMP2, яка дозволяє тренувати ОЗП та утримувати оптимальні робочі частоти та підвищену продуктивність на частоті до 7200+МГц. Також у плати круте охолодження і велике різноманіття портів та роз'ємів. Щоб по максимуму задіяти усі переваги DDR4 пам'яті, використали материнку Asus Prime Z690P-D4. З оновленим BIOS вона підтримує процесори 13-го покоління. Заявлена стеля частоти ОЗП для плати 5333 МГц. Охолодження та оснащення також на високому рівні. Охолоджували CPU рідинною системою ID Cooling ZoomFlow 360XT. У неї тихохідна помпа, робочий шум якої не перевищує 25 дБ, та імерсивна ARGB-підсвітка 3 вентиляторів. Щоб мінімізувати вплив графічної системи на результати тестів, встановили топову карту Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC з кінською потужністю. Що і як вона тягне, можете подивитись в окремому відео за посиланням в описі. Всі тести та сама система працювали з дуже швидкого M2 SSD Patriot Viper VPR400 на 1 ТБ. Його контролер InnoGrid PCIe 4x4 забезпечив швидкості біля 4,5 тисяч МБ на секунду. Серцем системи виступив блок живлення Seasonic Prime GX1000. Він без питань легко тягне 24-потокові CPU та 3 250-ваттні відеокарти одночасно, не кажучи вже про наш i5 та одну RTX 4090. І нарешті домівкою для стенду став корпус Cougar Dark Blader S. Гарний, асиметричний та універсальний. Він підтримує SRO до 360 мм, відеокарти довжиною 380 та башти CPU висотою до 170 мм. На порозі головного розділу нас зустрічає бенчмарк AIDA64. Це така собі демонстрація заявлених характеристик та швидкості саме для модулів ОЗП. І дійсно бачимо, що DDR5-6400 до 74% працює швидше за DDR4-3600 в ідеальних умовах. Проте остання має на 11% кращу латентність.
Також цікаво, що DDR5 4800 та DDR4 4600 мають майже однакові показники. Так мало того, у швидкої четвірки ще й затримки на 18% краще. Ось що таймінги чудодійні роблять. 3D Mark-у майже байдуже, якими із запропонованих модулів ми його годуємо. За загальними та графічними балами різниця в межах похибки. Єдине, що можна відмітити, просідання стопчика процесора при переході від 6400 МГц до наймолодшої DDR5 та обох DDR4. Різниця склала до 9% максимум. При створенні zip-файлу DDR5-6400 стрімко набирає перевагу відносно повільніших режимів. Максимального значення у 55% воно досягає у протистоянні з DDR4 4600 МГц, який в такому сценарії виявився найслабшим. І ще цікаво, що найближчий аналог швидкісної четвірки DDR5 4800 перемагає її на 15-39%. Тобто тут краща латентність не допомогла. Новий тип все одно виявився швидшим. Blender перевершив навіть 3D Mark, тому що не бачить особливої користі в додаткових мегагерцах та у тих ваших каналах або ранговості. Всі варіанти набрали плюс-мінус однакову кількість балів. DDR4 3600 навіть виявилася найкращою в деяких сценаріях. Cinebench R23 тримається такої ж риторики, тут нема чого казати. А от Geekbench 6, який ми залишили наостанок, більш залежний від швидкості УЗП у режимі, де задіяно багато потоків. Наприклад, найшвидша DDR5 6400 на 13% перемагає DDR4 3600 та на 16% DDR4 4600. Тож, що у підсумку по робочому сценарію навантаження? Одноранговая DDR4 4600 МГц виявилася в середньому на 3% гірша за двохрангову DDR4 3600. Як вам таке? Тож краще взяти останній варіант, він ще й більший за об'ємом буде. Якщо порівняти DDR5 6400 з DDR4 3600, отримуємо середню перевагу п'ятірки лише у 5%. Наче й не надто суттєва різниця, але в окремих сценаріях вона може доходити до 13-26%, і це вже більш помітно. В той же час, якщо не готові витрачатись на 6400, але все ж таки розглядаєте модулі формату DDR5, то не варто цілитись у найнижчі МГц п'ятірки. Вони майже такі ж, як і четвірка з частотою 3600 МГц. Тому краще взяти саме її, а зекономлені гроші вкласти в щось інше. Тепер давайте подивимось, що ж там з іграми, які частоти та типи ОЗП їм подобаються більше, та чи суттєва різниця. На першому етапі ми протестуємо більш сприятливий для оперативної пам'яті сценарій, так би мовити, за кодексом честі тестерів ОЗП. Будемо намагатись зняти навантаження з відеокарти та перекинути його на процесор. Це має якнайкраще показати різницю між обраними модулями у роздільній здатності Full HD. A Plague Tale Requiem прогнали з налаштуваннями Ultra, увімкненим трасуванням променів, але з DLSS на максимальній продуктивності. Саме останній пункт фокусує навантаження на CPU та ОЗП. Слухайте, чудові новини, гнатися за швидкою DDR4 4600 або повільною DDR5 4800 немає сенсу. Обидва з цих режимів програють двохранговій DDR4 3600 зі швидким режимом роботи контролера пам'яті всередині CPU. Причому різниця доходить до 23% за просадками. Натомість середній FPS на 12% кращий у DDR5 6400, якщо порівнювати з наймолодшою частотою тесту. Несподівано, правда? Cyberpunk 2077 отримала аналогічні налаштування. Графіка та промені максимальні, а DLSS все це милить для найбільшого навантаження процесора. В даному випадку градацію між модулями видно краще. Особливої переваги від розгону DDR4 немає. А от придивлятись до молодшої DDR5 є сенс. Вона на 7-13% краща за просадками, ніж DDR4 3600. Якщо ж порівнювати останню з топом, нарахуємо до 12-20% переваги.
Мертвий космос наслідує налаштування від попередніх проєктів. Цій грі, по правді кажучи, байдуже, який з представлених наборів ОЗП буде ганяти біти та байти. Різниця в межах похибки, рандому та лагів оптимізації. Forza Horizon 5 майже ідеально зрівняла всі варіанти DDR4 та молодший DDR5, якщо не враховувати рандомне непорозуміння на частоті 4800 за показником 0,1% лоу. Над цією групою трішки зверху опинився набір DDR5-6400, а саме на 5-6%. Далі гра про сім'ю підкорювачів гір та велетнів – God of War. Розігнана DDR4 знову себе не проявила. А от п'ятірочка щось намагалася за рідкісними подіями та середнім FPS. Найбільша різниця є між DDR4 3600 та DDR5 6400 – від 8 до 11%. І нарешті Total War Saga Troy. Знову таки роздільна здатність 1080p, ультра-травичка та екстремальні армії. Але тільки половина масштабу рендера. Високочастотна DDR4 знову у прольоті. Вона виявилася слабшою за 3600 на 4,9%. А от якщо порівняти останню з DDR5 6400, то отримуємо доволі потужну різницю у 14-21% за показником рідкісних подій та середнім FPS. Крутий гандикап, поруч з яким однакові показники дуже рідкісних подій. Цікаво виходить. Проте це тільки половина діла, бо умови для ОЗП наближені до ідеальних. Так змушує тестувати пам'ять кодекс честі справжніх тестерів. Але ж зазвичай геймери на нього плювати хотіли з високої дзвіниці. На системі середнього або вище рівня всі навалюють графіку, скільки око бачить. І ось питання, чи взагалі залишиться знайдена нами різниця в таких народних умовах? Давайте перевіримо. Для імітації цього сценарію ми навпаки давимо на відеокарту. Максимальною графікою, трасуванням променів, де вони є, та роздільною здатністю 4К. Погнали! A Plague Tale Requiem просто розтоптала всю різницю між частотами та типами оперативної пам'яті в режимі максимальної картинки. Коли система впирається у відеокарту, вже не важливо, в тебе DDR4 на частоті 3600 МГц чи заряджена DDR5 6400. Обидва варіанти однаково чудові. Кіберпанк 2077 приєднується до попереднього учасника і натякає: «Пс, друже, не майся дурницями, бери плату та пам'ять подешевше, а решту вкладай там у відеокарту, монітор, нові кроси на весну, чи що там тобі ще потрібно». Бо ті 3 кадри на секунду в дуже рідкісних подіях, ну не варті величезної переплати. Так, може Dead Space якісь контраргументи економії наведе?
«Мені є що сказати», – відповідає гра. «Я на 26% менше просідаю з найшвидшою пам'яттю». Так, вагомий аргумент, на перший погляд. А на другий, тобто в реальних цифрах та на фоні проблем гри з оптимізацією, це 19 FPS у DDR4-3600 та 24 FPS у DDR5-6400. Так от, ці 5 кадрів на практиці непомітні. God of War у режимі «Дай мені більше якості» у 4К також спонукає економити на ОЗП. Додати тут нічого. Але ж ми не могли залишити вас без вишеньки на торті. Теста, який зміг кинути рятівне коло сучасній пам'яті. Hogwarts Legacy має проблеми з оптимізацією, можуть зустрічатись підфрізи то тут, то там. Незважаючи на це, проблеми оминули саме найпродуктивніші модулі ОЗП DDR5, 5600 та 6400 МГц. Різниця сягає суттєвих 32-42% за показником 0,1% лоу. А це гарантія більш стабільного та плавного геймплею. Наскільки це взагалі можливо з Hogwarts'ом? Звісно, фундаментом наших висновків будуть гроші. Просто давайте порахуємо. Більш-менш нормальна материнська плата під DDR4 з радіаторами на VRM коштує десь біля 4 тисяч гривень. ОЗП на 3600 МГц – це ще десь плюс 1800. Тобто у сумі можна розраховувати на плюс-мінус 6 тисяч гривень. В той же час материнка під пам'ять типу DDR5 – це 7500 гривень. Плюс біля 5 тисяч за модулі DDR5-6400. Що у сумі 12,5 тисяч гривень. Тобто різниця просто в два рази. От тепер, розуміючи контекст між мінімумом та максимумом, переходимо безпосередньо до результатів тестів. Так от DDR5-6400 краща за DDR4-3600 на 5% в середньому в робочому навантаженні з піками до 13-26% у деяких застосунках та до 6-8% в іграх. Проте є нюанс. Ця перевага буде тільки тоді, коли вузьким місцем в системі стане процесор. А якщо всі налаштування навпаки спрямовані на якість графіки, переплата в два рази стане своєрідним страхуванням від підтупів у недороблених іграх. Наприклад, як у Hogwarts Legacy, де у нас було до плюс 32% переваги. Тож вердикт такий. Якщо ви не женетесь за надпотужними рішеннями і хочете отримати від кожної гривні максимум, то краще взяти 32 ГБ двома двохранговими модулями з частотою 3600 МГц. А зекономлені на материнці та ОЗП гроші краще вкласти у відеокарту або щось інше. В іграх ви отримаєте все необхідне від процесорів 13-го або 12-го поколінь. Якщо ж бюджет дозволяє заплатити X2 за плату та ОЗП і хочеться вичавити все до крихти з платформи LGA 1700 зараз і на майбутнє, то є сенс придивитись до DDR5. У деяких робочих завданнях та інколи в іграх буде суттєвий профіт. 5600 МГц оптимальні, бо відстають від 6400 всього на декілька відсотків. А от від 4800 краще відмовитися і не розглядати її взагалі. А на цьому у нас все. Якщо було цікаво та корисно, з вас вподобайка. Також підписуйтеся, вмикайте дзвоник та пишіть у коментах, яка пам'ять зараз у вас і чи вистачає її. Дякуємо, що підтримуєте нас і вірите в перемогу. Все буде Україна!